Ну, а на Київщині жінка посварилася зі своїм 26-річним родичем, вбила та закопала його. Про це повідомляють правоохоронці. За інформацією, між юнаком та його родичкою виник конфлікт. Жінка розлютилася на хлопця, облила його бензином та кинула у нього сірник. А коли зрозуміла, що накоїла, вирішила загасити полум'я та перетягнула юнака до найближчої водойми. Проте від отриманих травм хлопець загинув, і аби приховати злочин, порушниця вивезла тіло у лісосмугу та поховала його. Тепер їй загрожує до 15 років ув'язнення. Збісило, що він такий ото обалдує. Він почав сопротивлятися, почав до мене плигати. Ну і кажу, пішли на берег туди, поговоримо. На що тебе у розуму? Ну і почав обзивати, ображати. Ну і так сталося, що в стані ефекту злості, ну, так сталося. Обдала його бензин.